Учасниця велопараду Дарина Сивак вперше сіла на велосипед у 5 років і одразу сподобала такий метод пересування. Зараз дівчині 15, та вона з не меншим захопленням продовжує колесити містом на Залізному. До всього, в такій їзді Дарина вбачає користь для здоров'я і для фігури. Це корисно для них. Ну, тримає їх в тонусі, корисно, ну, тренує слегка легені, тому що дихалку теж треба тренувати. І взагалі дозволяє тримати себе в тонусі і в гарному настрої. А ще, запевняє Дарина, велосипед – найкращий транспорт для відпочинку. Цікаво це просто виїхати десь за місто, де чуть-чуть менше людей, можливо, чуть-чуть менше машин. Просто собі прекрасно їхати, навіть з друзями, з людьми, якими ти спілкуєшся. І це досить весело і непогано сприяє вашому спілкуванню. Велосипед замість авто обирає і Олександр Рейнхольд. Каже, на двоколісному їздити швидше і веселіше. Велосипед – це здоровий спосіб життя, це фізкультура, це весело, дуже зручно. Наприклад, не стояти в пробках і потіти в маршрутках. Можна попотіти на вітерці і на велосипеді, добратися набагато швидше. Мені, наприклад, дуже не цікаво їхати маршруткою, навіть власним автомобілем. Мені краще їхати велосипедом в будь-яку погоду, в будь-яку пору року. Це моя пристрасть, це моє життя. Велосипедист Богдан Виноградов, який має 10-річний стаж їзди на двоколісному, також розділяє пристрасть до велопрогулянок. Це якби моє хобі постійне, велотуризм, велоподорожі, ну, по мірі можливості, звичайно. Ну, але от останні роки щось менше виходить. То. Ну, такі заходи, які в місті проходять, стараюся максимально часто приїжджати. Для більшості учасників велопараду їзда на двоколісному – звична справа. За словами організаторів, у Хмельницькому загалом нараховується близько 2000 велолюбителів. І вони чи не щодня їздять на екологічному транспорті. Тому, кажуть, у місті треба розбудовувати велоінфраструктуру. Нам потрібні велодоріжки, які не будуть намальовані фарбою на шляхах автомобільних, а будуть окремо збудовані. Цього року нам пообіцяла міська влада, що буде перша велодоріжка по набережній реконструйованій. На наступний рік вже є проєкт, виділяються кошти на другу велику велодоріжку, яка з'єднає мікрорайон Гречан з центром, буде проходити через парк Чекмана. Ну, також ми хочемо, щоб більше було правильних велопарковок в місті, щоб взагалі було зручно пересуватись. Також один із елементів – це пандуси з'їзди для людей з обмеженими можливостями. Велопарадів цього року у Хмельницькому вже не буде, а от велосезон, за словами організаторів, триває. Ярослава Антошевська, Анна Михайловська, Володимир Паламар для інформаційного випуску.